Привіт, друзі! Сьогодні у мене для вас буде коротке інформативне відео щодо перетину кордону із копією запрошення. Якщо ви плануєте їхати в Польщу на роботу і у вас немає оригіналу запрошення до біометричного паспорта або ж до будь-якої польської робочої візи, то ви можете попросити у роботодавця. Копію цього запрошення, він може його прислати вам на емейл або ж будь-яку соціальну мережу, звідки ви можете його дістати і роздрукувати на кольоровому принтері. Вони практично не будуть відрізнятися. І при перетині кордону рекомендую говорити, що це оригінал. Але, в принципі, як статистика показує, що на кордоні цього ніхто не запитує. Коли вони його побачать, то просто. Подивляться, чи воно є активне, і якщо все в порядку, то ви без проблем проїдете кордон. Чому я так впевнено говорю? Тому що всі люди, які по моїй рекомендації їхали на основі копії польського запрошення, перетинали кордон без проблем. І навіть це зробив наш підписник, друзі, який вчора перетнув кордон, хоча перед цим дуже сильно переживав. І без проблем його пропустили, про що він відписався і за що я йому дуже дякую. Також, друзі, хотів нагадати, що запрошення це не єдиний документ, який зараз потрібний для в'їзду на територію Польщі. Також потрібно мати житло на 14-денну самоізоляцію, ну і, звичайно, його відбути. Також певну суму грошей, і також страховий поліс. Тому, друзі, не забувайте коментувати, як ви проходили кордон, або ж які у вас виникали ситуації щодо працевлаштування, або ж того ж самого перетину кордону і відбуття 14-денної самоізоляції як на території Польщі, так і на території України. І якщо ви, друзі, перетинали кордони в інших країнах, ви також можете про це написати в коментарях, тому що є дуже багато людей, які також потребують тієї інформації. Про інші кордони, але, на жаль, у мене просто не вистачає часу слідкувати абсолютно за всіма країнами. Чим більше буде коментарів, тим менше буде проблем у людей, які планують перетинати той чи інший кордон, чи планують їхати в ту чи іншу країну. Можливо, ваш коментар комусь допоможе без проблем переїхати кордон або ж сповістить попередньо про проблему, яку потрібно вирішити завчасно. А наразі в мене, друзі, все. Всім дякую за перегляд. Побачимось до наступного відео.